ненавидить Україну глибоко і відверто. Він не визнає унікальну ідентичність українського народу. Він публічно проклинає українську ідентичність і визначає як частину російської ідентичності. Він не визнає місця українства. І він хотів би І, звісно, він хотів би вмістити Європу в собі. От було б помилкою визнати, що апетит Кремля обмежується лише Україною. І дозвольте мені розповісти одну історію. Торік у листопаді під час виступу в Національному географічному суспільстві він сказав, де закінчується кордон Росії? Там, де починаються американські кордони. І це була дійсно правильна відповідь з його точки зору. І ми маємо визнати, що кордон Росії не закінчується ніде з їхньої точки зору. І, звісно, це не все. Be they in the European Union or beyond the Atlantic, have already felt this doctrine in action. Однак опір різних країн довів неправильність цієї доктрини. Нам потрібно разом зупинити російський реваншизм, і це час – це зараз. Місце – це Україна. Любі друзі, це дійсно гарний історичний шанс для усіх нас. І передусім це шанс для американської адміністрації і для міцної трансатлантичного співробітництва. І кілька хвилин тому я розмовляв з Тілерсоном, який наголосив на нашій єдності і на нашій спільній солідарності. І це дійсно те, чого ми потребуємо прямо зараз. Це унікальне вікно від можливості, яка сила може доказати свою силу, свою потугу. І ці можливості досі доступні. Для багатьох українців рішення для України жити незалежно і вільно було правильним рішенням. Ми хочемо свободи. І, звісно, Росія хоче наказати нас за це. І тут я хотів би бути представником моєї 45-мільйонної нації європейців і показати вам, що ми маємо ми ніколи б не мріяли, що хтось інший визначав за нас нашу долю. І мільйони українців вже довели свою здатність боротися за свою незалежність. Ми готові боротися за своєю країною. І моє послання дуже просте. Не можна говорити про Україну без України. Будь-яка домовленість з Путіном, яка не включає Україну як партнера, лише загострює конфлікт. Росію потрібно змусити поважати міжнародний порядок, міжнародний закон. І дозвольте вам нагадати, що саме Україна доклала максимальних і максимально можливих зусиль для збереження миру. Сумно відомий Будапештський меморандум – це тому
тому приклад, що ми намагалися довести свою здатність вирішувати свою долю. І підтримка України – це найдешевший інструмент підтримки миру в регіоні. Нас нічого більше не надихає те, що зберігаються трансатлантичні домовленості між нашими партнерами. І, однак, санкції – це суть, а не лише можливість. Маніфестація або демонстрація нашої слабкості лише посилює агресію агресора. І посилення цих санкцій, збереження Росії, збереження санкцій не буде сприяти. Перепрошую. 12 людей поранені. Російська артилерія вдарила по цивільних кварталах. І один цивільний за останні 24 години був вбитий і двоє поранених. І ми маємо усвідомлювати, яку ціну ми зараз платимо. І, по-третє, нас нічого інше не надихає, аніж співпраця між європейськими партнерами. Європейська співпраця, європейська єдність набагато міцніша, аніж сутність Кремля. І Кремль не може загрожувати або залякувати Європу. Я хочу сказати вам, що Україна – це найбільш оптимістична країна стосовно Європи. І я пишаюсь бути лідером цієї оптимістичної нації. Дозвольте, давайте не будемо повторювати помилки минулого. Давайте покажемо, що це місце втіхи. Будемо консолідувати нашу єдність і повернемось додому. В такому стані, у спокійному та задовільному стані. Senator Boris Johnson, to the extent the Ukrainians are the most optimistic of the European project, the bar has gotten lower. The UK has helped. Let me say something about it. First of all, can I just say, Petra, what a pleasure it is to be here listening to you. And I think we're all very moved by the tragedy that is unfolding in Avdiivka and elsewhere in your country. And it goes without saying, but it's worth saying. Хочу вам лише сказати, що Сполучене Королівство на 100% підтримує прагнення українців в прагненні до Європейського Союзу та незалежності, повірте. І я хотів би донести до вас цю думку. І хотів би Однак головне питання – це не те питання, яке можна побачити на обкладинках таблоїдів або газет. I think of another ludicrous hypothesis. Як це сказати? Це питання, в яких превалює негатив стосовно Заходу. Нібито це кінець Заходу. In any way wishing to disparage the great Bono, I don't know whether he's still here, from whom we heard
Боно, який виступав раніше, він оголосив фантастичну промову. Це фантастична особистість. І, звісно, завдяки Володимиру Путіну світ став більш хаотичним і невпевненим в собі. Давайте просто скажемо собі, світ не такий, як був 100 років тому. Як щось на зразок книги Освальда Шпенглера «Занепад Європи». Ми спостерігали тріумф режимів, які опирались західній культурі, західному економічному мисленню. І понад мільярд людей можуть бути долучені до цієї ідеї, бути прихильниками цих ідей. From 37% in 1990, an even more staggering accomplishment for the human race when you consider Це велике досягнення людства. 1.8 billion people to the planet in that time. And yes, it is true that population boom, growth particularly in Africa and in the Middle East. Хочу вам сказати окрему думку про зростання населення Африки, про зменшення бідності, про міграційні рухи та зростання екстремізму, який загрожує світові. І відповідь цьому феномену – це не те, щоб скласти просто руки. І, звісно, це був би ризик для Заходу. І, однак, зважайте на те, що треба робити, що треба мати справу не з наслідками, а з корінними причинами, які породжують ці усі проблеми, які я зазначив. Ну і, власне, триває великий ефір, це вже другий раунд.